Привіт, народ! Сьогодні зробимо невеличкий обзорний репортаж на гостях у моєго хорошого знайомого Григорія. Ось його зоопарк. Багато років тому в цьому симпатичному будинку ми робили камін. Запрошую всередину. Трошки слабувати тут освітлення. Я думаю, що можна розглядіти. Тут плита з духовкою закритого типу. І коли плиту топиш, із зворотнього боку там знаходиться камін, в стінках якого йдуть колпаки. А ось і, власне кажучи, сам камін. Зроблено таким чином, коли топиться плита, стінки каміна нагріваються і теж віддають тепло в будівлю. Камін нагрівається від самого низу до самого верху. Ще такий ракурс. І довгими зимніми вечорами можна накласти вогнище і погрітися, і поспостерігати за ігрою полум'я. Господар у нас художник, робить таку красоту. Ще такий варіант. Одна стіночка цієї плити з каміном гріє в коридор, в прихожечку. Ще в садочку є отакі бобри, сім'я. Ну а на цьому поки що все. Пока-пока, народ. Сподіваюсь, що далі буде.